Районні, міські, обласні та селищні депутати на спортивних майданчиках. Сьогодні стартувала 9-та регіональна спартакіада. Кожен із учасників мав можливість випробувати свої сили в одному з видів спорту – мініфутболі, волейболі, настільному тенісі, шахах та шашках. Як обранці демонстрували спортивну вправність – далі в сюжеті. Замість порядку денного – графік спортивних змагань, а замість політичних ігор – мініфутбол, волейбол, настільний теніс, шахи та шашки. Рад вас бачити в здравій і в хорошій формі. Хочу вам пожелати тільки одного – не травмуйтесь і пусть победить дружба. В області пройшла вже 9-та спартакіада серед депутатів. Зібралися обранці міських, селищних, районних рад та обласної. У нас одне требування – має бути настоящий депутат. Усі учасники спартакіади могли не лише вразити глядачів інтелектуальними і спортивними здібностями, але виплеснути емоції не в сесійній залі, а на стадіоні, та ще й популяризувати спорт. Це чергові депутатські ігри спортивні, на яких депутати личним приміром показують, що потрібно займатися спортом і що спорт – це здоров'я. Серед обранців різних рівнів шанувальників спорту чимало. Одні мають професійні навички, інші – аматори. Однак під час спартакіади усі як один грають заради спільного результату. Спортивний дух не тільки об'єднує, а й сприяє вирішенню важливих для регіону питань, кажуть судді змагань. Я вам хочу сказати, що тут більше питань вирішується, ніж у себе в кабінетах. Не вперше спостерігає за змаганнями депутатів висловальниця, заслужена майстерка спорту України Діна Мифтахутдінова. Каже, вболіває за усіх і радіє, коли перемагає дружба. Депутати в предыдущих спартакіадах проявили виносливість, героїзм, волю к победі. І, якщо чесно сказати, то вони дуже цілеустремлені люди, не тільки в роботі, взагалі, це личності з великої букви і пропитані спортом. Якщо вони сьогодні тут, то це люди, люблячі спорт. Кожен учасник спартакіади міг взяти участь у змаганнях з одного виду спорту. Однак результат, кажуть організатори, хоч і важливий, але не головний. На спортивних майданчиках депутати усіх рівнів можуть познайомитися та порозумітися. А це важливо не тільки для популяризації та розвитку спорту, а для результативності у депутатській діяльності. Юлія Демченко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».